Мобілізація, але є нюанси Хто де і як має право вручати повістку і як на неї треба реагувати? Адвокат Віталій Геделія про те, що має робити особа, яка отримала повістку. Юрист Віталій Геделія розповів про порядок вручення повісток, права українців у випадку їх отримання і покарання тих, хто ігнорують законодавство. Про які вам відомо випадки або ситуації. Коли вручення повісток відбувається з порушеннями або якось за рамками правового поля, законодавством передбачений чіткий перелік посадових осіб, котрі мають право вручати повістки. Це уповноважені особи ТЦК, територіальних центрів комплектування, раніше військомати, представники ЖЕКів, управителі будинків, якщо точніше говорити, представники органів місцевого самоврядування. Роботодавці та представники закладів освіти. Всі вони мають право вручати повістки. Чи можуть представники ТЦК вручати повістки на вулиці? Так, вони це можуть робити. Чи можуть це робити представники поліції? Ні, не передбачено такого у повноваженнях ні представників поліції, ні Збройних сил України, ні територіальної оборони, яка теж входить до Збройних сил України. Дискусійним є питання вручення повістки за підписом керівника ТЦК, коли персональні дані особи заповнюють вже на місці зупинки особи, і це робить не керівник ТЦК, а звичайний уповноважений представник ТЦК. Бо повістка має бути заповнена і підписана саме керівником ТЦК за його підписом і його печаткою. Інакше, на думку деяких правників, Така повістка не буде належним доказом оповіщення особи про необхідність прибути в певний день і час до ТЦК. Дискусійним також є питання правомірності передачі персональних даних представником поліції представнику ТЦК при перевірці документів особи. Але це питання дискусійне, і сталої судової практики ще тут немає. Однак не потрібно забувати і про те. Що у поліції є повноваження адміністративного затримання особи і доставлення його до ТЦК у випадку наявності інформації про її ухилення від мобілізації. Однак і тут є певна процедура, яка передбачає попереднє офіційне письмове звернення керівника ТЦК. На мою думку, наше законодавство про мобілізацію і мобілізаційну підготовку в принципі потребує доопрацювання, бо є чимало білих плям, які не врегульовані. Загалом, вручення повісток регулюється зараз порядком, який регулював звичайний призов на строкову службу. Гадаю, слід було б затвердити порядок, який регулював би це питання саме стосовно мобілізації, тобто в нинішніх умовах. Чи можуть представники ТЦК вимагати у громадян на вулиці, в громадських місцях документи без представників поліції поруч? Ні. У представників ТЦК безпосередньо немає повноважень на перевірку документів на вулиці. Власне, тому вони ходять з поліцією. Яка відповідальність зараз передбачена у випадку повторної, неоднократної наявки за повісткою до ТЦК? Повісток, як відомо, є чотири види повістки на уточнення даних, на проходження військово-лікарської комісії, на строкову військову службу і мобілізаційні розпорядження. Якщо особа ще не пройшла військово-лікарську комісію, і ще, в принципі, невідомо, чи придатна вона за станом здоров'я до військової служби під час воєнного стану чи ні, то відповідальність наступає адміністративна. Якщо особа розписалась або відмовилась розписатись, але є належним чином складений акт про її відмову, то це адміністративна відповідальність. У випадку повторного порушення протягом року передбачений штраф до 8,5 тисяч гривень. Однак, якщо особа пройшла військово-лікарську комісію, її визнали придатною, вона у випадку незгоди з цим рішенням не оскаржила його до центральної військово-лікарської комісії або в судовому порядку, то, як наслідок, тут вже може настати кримінальна відповідальність. Тобто, якщо особі вже після військово-лікарської комісії вручили мобілізаційне розпорядження, то наступає кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації Кримінальним кодексом передбачена відповідальність до п'яти років позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Які причини вважаються поважними, якщо особа вчасно не з'явилась до ТЦК на уточнення даних, скажімо, і як далі діяти, щоб не порушити закон? По-перше, особа могла просто захворіти. Але це потрібно підтвердити довідкою від лікаря чи випискою з медичної картки, тобто підтверджуючим документом. Також причиною могли бути обставини непереборної сили, наприклад, військові дії розпочались на певній території, як було на півдні чи на Сході. Смерть або хвороба близького родича теж є поважною причиною. Тобто, якщо з таких причин особа не з'явилась, і її притягнули до відповідальності, то вона може це оскаржувати. Але потім потрібно з'явитись при можливості і принести і надати підтверджуючі документи. Знов таки, ситуація, коли в дорозі вручають повістку і особу направляють до ТЦК не по місцю реєстрації. Але ж у такому випадку облікова справа особи в іншому ТЦК, то який сенс туди заявлятись? І про яку відповідальність може йтися. Якщо особа не з'явилась у ТЦК, в котрому немає її облікових даних, тоді людина може звернутися вже до свого ТЦК по місцю реєстрації там уточнити дані, і буде підтвердження того, що людина звернулась до належного ТЦК. Я хотів би також додати, що так, повістки постійно роздають, але в основному для уточнення даних. Далі ще потрібно пройти військово-лікарську комісію. Якщо особа має протипоказання до проходження військової служби, то надає відповідні документи і ВЛК приймає їх. В будь-якому випадку, якщо ВЛК, на думку особи, не взяла до уваги захворювання, які виключають можливість її мобілізації, то можна і потрібно звернутися до Центральної військово-лікарняної комісії, це ВЛК, для оскарження, а потім і до суду, правові засоби захисту у нас є. Люди можуть ними користуватись. У випадках, коли особа не підлягає мобілізації, самотужки виховує дитину, або в сім'ї є дитина інвалід чи інший член сім'ї інвалід, людина надає підтверджуючі документи, і вона так само не підлягає мобілізації.